ми уповільнюємося поки що. Показник на 10 тисяч населення склав 39 випадків, порівняно до епідпорога 87,9 випадків. Проте кількість госпіталізованих осіб все ж таки залишається на рівні, скажімо, попереднього тижня 213, а за сьомий тиждень 214. За медичною допомогою через грип і гострі респіраторні вірусні інфекції звернулись минулого тижня майже на 100 мешканців області, менше, як за попередній. Та кількість все одно немала – 4203. Попри те, що на карантин школи на Тернопільщині не закривали, питома вага дітей серед захворілих – понад 50%, школярів – майже 30%. Тому навіть припускати, що епідемію грипу Тернопільщина цього сезону проскочить, у Держсанепідслужбі поки не беруться. Мабуть, це ще рано говорити, тому що ще цілий березень попереду. І враховуючи зараз і зміну погодних умов, це можливо, скажімо так, мені моє благополуччя, можливо, навіть може бути. Так що ми не можемо поки що сказати, що все добре. Поки що ми говоримо про те, що не виключена можливість, що в березні місяці ми будемо мати ріст захворюваності. Від ускладнень грипу ніхто на Тернопільщині не помер, та медики радять берегтися, бо заразитись на Тернопіллі є чим, включно із підтвердженим лабораторно свинячим грипом. Є грип А, і є свиня, і в тому числі і свинячий грип. Тобто лабораторно підтверджується, ми можемо говорити про те, що грип А H1N1 свинь є, циркулює на території області. Ну, це і грип А, і грип Б, і звичайно, і парагрип.